Мені подобається спостерігати за пташками. Я багато зняв пташок різноманітних. Бургасі особливо. Не можу зрозуміти, чому в кацапі одні ворони. Нічого я іншого тут не бачу. Тут є якась таємниця. Може, вони їх їдять? І всіх інших пташок вони тупо поїли. Я не розумію, чому одні ворони? І скільки їх, бачите? Усе небо в воронах, і саме ворони. Нічого більш немає. Чому так? Цікаво, що від'їхати зовсім трошки, мабуть там 50 кілометрів, і ви побачите вже, які завгодно пташки. Сороки, горлиці, горобці, ну що завгодно, шпаки. В кацапі саме ворони. Саме ворони, більш нічого. І бачите їх, скільки вони всюди літають. Я не можу зрозуміти, це дивно, чому так?